У Сумах управління освіти цього року відмовилося від традиційних шкільних лінійок. Навчальним закладам дозволили самим вирішувати, як святкувати. Останній дзвоник у школах міста має пролунати 25 травня. Який сюрприз готують учителям і батькам? Випускники, розкаже Інна Дудченко. Випускники першої міської школи репетирують танок. Цей вальс танцюватимуть не з однолітками, а з батьками. Пісні, жарти, весь сценарій 11-класники написали самі. Жодних лінійок, промов і віршів. Тільки веселище. Ми хочемо, щоб цей день запам'ятали всі. І ми також. Було що згадати потім. Буде останній дзвоник в форматі «Шкільне життя», передача. Складність в тому, що в ролі, ну, коли ти пишеш сценарій, ти сам думаєш, як це буде виглядати, як це подати і як зробити це так, щоб воно дійсно було яскравим. У школі номер 2 від лінійки також відмовилися. Замість неї готують 20-хвилинну динамічну дію. Усіх учасників залучать у великий танцювальний флешмоб. Прощавай, школу, здравствуй, літо. Радість, сонце, краса. Кінець навчального року. Діти повинні веселитися. Мені здається, флешмоб – це кращий варіант, бо на лінійці стояти дуже трудно, спека, а тут цікаво та весело з друзями. Відмовитися від традиційних лінійок цього року школам запропонувало місцеве управління освіти. Чиновники кажуть, сценарії свят застарілі, дітям не цікаво, а на тривалих церемоніях учні подеколи не притомнюють. Говорячи про лінійку традиційну, я не думаю, що всім дітям так би хотілося вишикуватися довго-довго лінійку, а як, наприклад, в школі номер 7 понад 2000 дітей, то довжелезна, не одну лінійку треба вишикувати. Тому ми мислили над тим, як би провести по-різному. А і багато шкіл прийшли до висновку. Хтось буде проводити у формі гри, хтось буде проводити квест, хтось у формі флешмоб. Подивитися, яким буде останній дзвоник на репетиції, приходять батьки. Це для нас також ще неочікувано, ще несподівано буде. Наші діти дуже творчі, і тому ми від них сподіваємося чогось незвичайного. Останній дзвоник у сумських навчальних закладах пролунає 25 травня. Зі школою цього року попрощаються 3385 випускників. Інна Дудченко, Діана Крахматова, Владислав Бурнаков. Новини на Першому.